Більше про вступну кампанію в умовах війни будемо говорити з Юлією Грішиною, народною депутаткою, головою підкомітету із питань вищої освіти Верховної Ради. Вона зараз на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пані Юлія. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Тож, за яких умов цьогоріч зараховуватимуть абітурієнтів до вишів? Можна буде вступити до університету, наприклад, дистанційно, враховуючи наші воєнні реалії? Чи треба особиста присутність, наприклад, при поданні документів? Дійсно, ви правильно сказали, враховуючи наші воєнні реалії, в нас в цьому році змінена система вступу до закладів вищої освіти. Ми спростили вже звичну нам систему ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання, що було пов'язано з неможливістю провести вступну кампанію в звичному для нас режимі. Неможливо було провести ЗНО так, як ми звикли це робити. І, звичайно, перед нами постав основний пріоритет – це забезпечення безпеки наших дітей. В зв'язку з цим, як ви правильно тільки що все розповіли, діти будуть складати національний мультипредметний тест. І спрощення полягає в тому, що якщо раніше вони складали окремо, в окремі дні 4 окремі іспити, то зараз вони будуть складати 3 іспити в один день по 20 запитань з кожного з 3 предметів, які ви вже назвали. Це тестування будуть проходити в окремих центрах тестування, які будуть певним чином підготовлені до цього тестування для того, щоб наші діти складали тест в спокійних умовах і безпечних. Тобто, якщо, не дай Боже, буде повітряна тривога, діти будуть перериватися, спускатися у безпечне місце і потім повертатися до продовження складання національного мультипредметного тесту. Тобто, наша задача зараз – це безпека, пріоритет. І друге – надати можливість всім дітям України вступити до закладів вищої освіти, де б вони не перебували. У нас на сьогодні дійсно велика кількість наших дітей знаходяться або є внутрішньопереміщеними, тимчасово внутрішньопереміщеними особами. Є достатньо велика кількість наших майбутніх абітурієнтів, які знаходяться за кордоном. Тому ми з Міністерством освіти працюємо так, щоб обов'язково кожна європейська країна, залучаємо посольства міністрів освіти, щоб кожна європейська країна, де перебувають наші тимчасові переселенці, теж відкрила і облаштувала спеціально центр для проведення тестування. Вже на сьогодні 39 країн офіційно погодилося і вже готують ці центри для тестування. Ця робота продовжується далі і кількість цих країн буде збільшена для того, щоб якомога більша кількість наших абітурієнтів, де б вони не знаходилися, отримали можливість взяти участь в національному мультипредметному тесті. І хочу зазначити, що він потрібен тільки для тих абітурієнтів, які будуть вступати на навчання за державним замовленням. Якщо вони будуть вступати на контракт, там взагалі спрощена система, їм там достатньо буде просто написати заяву дистанційно, як ви запитували, чи буде можливість дистанційно, звичайно, буде можливість дистанційно подати документи і надіслати мотиваційний лист. Цього буде достатньо. У нас є тільки окремі спеціальності, список яких вже оприлюднені, де потрібно буде теж на контракт складати національний мультипредметний тест. У всіх інших випадках просто мотиваційний лист. Це саме стосується і фахової передвищої освіти. І зараз задача закладів вищої освіти – забезпечити можливість заяви подавати дистанційно і головне – проводити дистанційно іспити. Тому що в нас вже багато років в країні працює система, коли наші абітурієнти подають заяви дистанційно. Вже ми давно переросли ті часи, коли ми стояли в величезних чергах для того з нашими папірцями, щоб подати ці папірці. Щодо цього зрозуміли, що дистанційно можна буде подати заяву, просто хочеться ще кілька питань з'ясувати у вас. І одне з них, наприклад, є послаблення якісь для вступу дітей з тимчасово окупованих територій? Наприклад, там збільшення кількості бюджетних місць, я не знаю, або знижка на навчання у приватних закладах. Взагалі, якісь пільги є? Так, я вам дуже дякую за це питання, тому що це питання на сьогодні найбільш актуальне для нас, це найбільш актуальний виклик
взагалі для нашої країни забезпечити можливість дітям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і не мають фізичної можливості звідти виїхати, забезпечити можливість отримати доступ до вступу до закладів вищої освіти. Поки що на сьогодні такої можливості немає, оскільки технічно це неможливо на сьогодні забезпечити. Але це точно буде зроблено, ми зараз шукаємо ці шляхи. Точно вже ми говоримо про те, що ми віримо в наші ЗСУ, ми віримо, що ці території будуть звільнені, і ці діти точно отримають можливість вступати після проведення цих трьох сесій, які буде оголошена додаткова сесія для дітей з тимчасово окупованих територій. І зараз міністерство вже, ми разом доопрацьовуємо той алгоритм, щоб діти, які не можуть виїхати, отримали ще інший якийсь алгоритм, або в межах квоти, або якась інша квота буде, ніж та, яка діє на сьогодні для тимчасово окупованих територій з Криму, Донбасу і Донецької, Луганської області. І ще дуже важливе, хочу зробити таке повідомлення, що в нас є така ініціатива, це ініціатива моя з Тимофієм Міловановим, яка підтримана Міністерством освіти і асоціаціями, конфедераціями закладів приватної освіти. Ось ми вже провели велику нараду з усіма закладами приватної освіти, університетами приватними. Всі абсолютно з великим бажанням підтримали нашу ініціативу дати можливість дистанційно вступити дітям безкоштовно до приватних закладів вищої освіти, безкоштовно надати їм можливість там проживати. Кожен університет в межах своїх можливостей. І вже на сьогодні в нас є 7 університетів, які одразу погодилися, заявили про свою участь в цій ініціативі. Це Київська школа економіки, це Європейський університет, це Міжрегіональна академія управління персоналом і так далі. В мене на сторінці повністю є вся інформація. Це те, що вже зроблено, це те, що вже заявлено, що ось приватники виступили з такою ініціативою. Хай люди заходять до вас на сторінку, з'ясовують більше інформації. У мене ще є запитання щодо дітей, які виїхали за кордон, хочеться дізнатися. Можна припустити, що більшість з них вступатимуть в іноземні виші, а не в наші. Чи не станеться так, що українські університети залишаться напівпорожніми, наприклад? Ну, дивіться, ми розуміємо, що набір цього року у нас буде менший, ніж він би був, якби в нас не було війни. Ми розуміємо, що в нас є університети, які повністю знищені на сьогодні. В нас є розуміння, що є університети, в яких інфраструктура дуже пошкоджена. Але все одно всі університети будуть, ті, хто буде мати таку можливість, будуть приймати українських абітурієнтів. І ми ось президент України, коли у нього була зустріч з студентами українськими, і ми всі постійно звертаємося до наших українських абітурієнтів про те, щоб вони вступали до українських закладів вищої освіти. Оскільки українська система освіти і вищої освіти в тому числі працює, що би не сталося в Україні, ми всі освітяни працюють на своєму фронті, борються, і вища освіта буде продовжувати працювати. Тому вступайте до українських закладів вищої освіти, для цього ми створюємо всі умови, для того, щоб вони вступали, наші українські діти вступали до українських закладів вищої освіти, ми потім разом розбудовували нашу країну. Але, звичайно, розуміємо, що певна кількість наших абітурієнтів вступить до закладів вищої освіти інших країн, тим більше, що велика кількість їх пропонує пільгові умови вступу, деякі пропонують знижки. Ну, спеціально... так, вступлять, але то вже є зовсім інша історія. На жаль, у мене до вас ще багато запитань, але я сподіваюся, ми ще з вами поговоримо іншим разом, бо ще на тепер наш ефірний час уже завершився. Я нагадаю, це була народна депутатка України Юлія Грішина.